Тактика масованих нічних обстрілів застосовується ворогом вже на постійній основі. Вдень примарна тиша, а з настанням сутінків позиції захисників ділянки поблизу Кримського на Луганщині накриває інтенсивний вогонь зі зброї забороненого калібру. Це починається десь після 9-ї години і в основному працює міномети. 82-й, 120-й. Як це виглядає? Ви знаєте, коли над головою пролітає 12,7, то це, як би сказати, виглядає не дуже смішно. Це тоді вже, коли ти сховався і ти починаєш осознавати, що він міг і в тебе поцілить. І коли ти особливо на видному місці десь перебував, то це, знаєте, якось трошки нагнічує. Обично так тихо-тихо, а потім починаються обстріли. Вот, поэтому, от противника ожидать чего-то хорошего я не ожидаю ничего хорошего. Відстань між сторонами доволі умовна, близько кілометру, тому роботу ворожої техніки дуже добре чути. У них там стоїть БМП і мінометка. Вот, работает 120-й міномет оттуда часто. Ну і таке легке вооружение, там пулемети. Работали. Снайпер працював із утеса 12,7 калібр. Противник постійно нарощує військові потужності, кажуть українські вояки. Ми слышимо, як там під'їжджає якась тяжова техніка, наприклад, там гусенична, або це буде колесна техніка, вона постійно там катається, що днем, що ночі. Дати гідну відповідь нахабам бійці не можуть. Ворожий блокпост схований за пагорбом, куди з дозволеною мінськими угодами зброї, що є в армійців, важко поцілити. Агресивні стали дуже. Звісно, нам хочеться здачі. Якби нам дали команду, то ми б здали. А так ми додержимося мінських домовленостей. Крім того, в останні дні тут не вщухає сильний вітер, який ускладнює спостереження. Все, що можуть у цій ситуації наші захисники, зміцнювати власні позиції, зберігаючи опорний пункт. Ми копаємо траншеї, обороняємося по новій, все перекидаємо, чистимо. Стараємося зробити все по-лучшому, щоб захистити себе. Почастішали у наш бік і безпілотники бойовиків. Військовослужбовці запевняють, щоразу після їх відвідин атаки стають частішими, а прицільність вогню ворожої артилерії збільшується.